Довший день нападав. Простите, 11 годин, як домовлялося, як я обіцяв, десь 160 днів, коли була передвиборна кампанія, я буду звітувати перед громадою. Два рази ми опублікували, знаєте, в районній газеті, в соціальних мережах ми опублікували на 11 годину, на суботу, на сьогодні. Я, в принципі, думаю, що нам треба побудувати наш діалог так, що я прозвітую, а потім ми вже будемо задавати питання, щоб у нас була, як це сказати, вийшла основа діалогу. І так, я, чесно, думав, що людей буде багато, у нас так активних людей осталось дуже мало, як завжди. Я дуже радий, що дуже мало людей, але прийшли тих, хто не байдуже до нашого міста. Так, тому почнемо. З першого я буду розповідати те, що ми робили на протязі 100 днів. Це, в принципі, як мер, команда апарату і міські депутати. Перше. У нас за 3 місяці проведено 6 сесій міської ради, 5 засідань виконавчого комітету, прийнято понад 300 рішень. Одне з таких проблемних питань у нас було – це скасування рішення про передачу садочків та будинків культури до власності районної ради. Це питання, я вам скажу так, нерви мені нормально так підмотало. Тому річ, що, чи по незнанню, я так думаю, що по незнанню, каденція передала того дозволу в районну раду дитячі садки і будинки культури. Але ситуація в тому вийшла, коли я почав консультуватися, те, що якщо брати місто, то якщо б це дійство не відмінили ми, то в принципі город мав би стати просто ПГТ. І саме цікаве те, що так, я не добився відповіді, чому це прийнято було, коли в районній раді там проблеми, і тому таке дуже багато. Ви можете, в принципі, на це є відеозапис. Це відеозапис. Вони розміщені Володимира Короленка є і на Королевській міській раді сесії. Але рішення назад скасували, і дитячі садки залишилися за містом і також будинки культури. Будинки культури – це у нас Андріївський міський клуб і Подолівський міський клуб. Друге, це те, що виділили 900 тисяч гривень на виплату заробітної плати працівникам бензомісця. Взагалі, в тому 2015 році тієї каденції було в загальному виділено 4 мільйони гривень на виплату заробітної плати. Але саме цікаве питання в тому, що гроші повинні поступати, тому що ви могли зрозуміти, це йде субвенція. Субвенція йде вона зовсім, на виплату заробітної плати ДНЗ. Я задав питання, чого ці гроші повинні місто видавати, якщо вони повинні виходити із області. І вони завжди, всі роки, вони приходили. І вони приходять. Ми почали розбиратися. В районну раду збільшено було податки, які забрані з міста частково, там ПДФО, і так само субвенції, які йшли. Але так, в принципі, я не буду нікого обвиняти, але ставлю громаду перед фактом. 5,4 мільйона було забрано. І в останній сесії у нас була така тяжка сесія, і 900 тисяч гривень ми все одно були вимушені передати. Це в листопаді місяці. Потім, після цього ми поїхали з Олегом Володимировичем. Я настаював на тому, щоб не передавати, що нам місту потрібні дороги. Те ж саме освітлення. У нас куча проблем, куча. Водоканал, який нам перейшов збитком мільйонів. Ми поїхали до губернатора. Я два рази там був. Один раз я сам віднімав це питання. Другий раз ми поїхали разом. 1,2 мільйона нам дали і 200 тисяч по
лютому місяцю повинні були прийти міськрада у районну раду. Субвенції з області. Ну ви поняли, так? А це така ситуація, тобто, наче таке питання, да, так написано, але прийшлося так по цьому питанню, особливо по-першому, дуже багато зробити консультацій. Прийшлося відстоювати місце всім депутатам, депутатському корпусу. Але тут те, що маємо, то маємо. Тобто назад все повернемо. Тому що якщо вас, я почав консультуватися людей, кажу, як ПГТ, як ви будете, то статус не міста, а ПГТ. Люди сказали, ну це для нас просто недопустимо. ПГТ це зразу буває моральний стан людей. Зразу буває. Слідуюче питання. У мене 214 звернень громадян за період з 1 по 11 2015, 22, 29, 2016 року. Але ці звернення, щоб ви розумієте, тобто вони йдуть, їх на самом ділі було набагато більше, але було зареєстровано. Тому що, в принципі, мої двері відкриті з понеділка по п'ятницю. Якщо там не є комісія, то ви знаєте, може хто був, то я приймаю в будь-які дні. Але дуже багато комісій йде, бюджетки йдуть з депутатами, бо депутати дуже гарно працюють протягом цієї каденції. Молодці, я ще раз підкреслюю. І далі ці питання, якщо вони такі йдуть, вони під мене вони йдуть до заступників або до слідчого апарату, далі воно йде на комісію, на сесію, так питання вирішується. Якщо легше це питання, то можуть вирішити на виконкому міської ради. Якщо там воно в плані консультації, то, в принципі, я допомагаю, чи можу. От. Ну, ви бачите, тут, в принципі, по процентам, це основне питання, це аграрна політика та земельні відносини. Друге, це 67%, так, потім у нас йде комунальні питання, 62%, це той же самий благоустрій, і криші, прилегли території, тому таке подібне, їх дуже багато. Це екологія, це саме проблема. От. Питання соціального залучення захисту населення у нас 43, житлові питання 16 і інше питання. 16 інше питання. От, розумієте мені, а не такі сімейні. От. Ага. За чуть-чуть його так. Та не надо, не надо. А це, в принципі, такі питання, що основні, ну, ми прекрасно розуміємо те, що основне – це люди, як ви звертаєте по наболівшим питанням, дуже багато питань такі йдуть по правовій допомогі. Тобто у людей проблема, але, я розумію, зараз реально, тобто, нанятим адвоката, там, юридичним послугам доволі дорого, ну, коштують нормальні гроші. І люди приходять, і я бачу, якщо там бабушка прийшла з пенсії там 1200-1100 гривень, яка я не в змозі там, синок, там, розумієте, що оце все податок. Тобто такі є ситуації, тому що, знаєте, там, ну, виїжджаєш на місце, ми часто виїжджаємо на місце. Тобто людина прийшла, бо виїжджає комісія, іноді виїжджає мій заступник, виїжджає так само я, подивитися реально, ну, в чому картина. От. І картина іноді така, що в принципі, людина права на всі сторони. Але треба, ви ж розумієте, що треба юридична допомога, адвокати, суди, тому таке подібне. Так, слідуюче питання. В цілому за квітний період вирішено позитивно 137 звернень, що становить 64%, нарешті надані обґрунтовані відповіді. За результатом розгляду виплачено допомоги на лікування на суму 6350 гривень на поховання громадян. 3300 гривень, дітям інваліда видано матеріальні допомоги на суму 12600 гривень, допомога ліквідаторів аварії на ЧАЕС 4000 гривень, придбання трьох опромінювачів бактерицидних для крововедки ТРО 15930 гривень, придбання компресорного інгалятора для крововедки ТРО 6497 гривень. Для проведення чергового призову на службу страхову службу 15 930 гривень. На встановлення пам'ятника уродженцю міста Кролевець полковнику Андрія Лопахі 7 тисяч гривень. Придбання обладнання для житлового собаку в сумі 50 560 гривень. Встановлення огорожі на мосту річки Свідня 12 950. Давайте вам чуть-чуть розкажу так. Значить,
Допомога на лікування, в принципі, до нас звертаються громадяни, у яких... Давайте я вам зараз розкажу, все добре, а потім питання, принаймні, щоб лікували. Бо і так дуже якась не розбувається немножко, може, що ближче стою, вам доведеться краще. От. 6350 гривень – це люди звертаються малозабезпечені, виділяються кошти. На даний момент там прийнята сума 150 гривень, але вона прийнята не нами, це прийнята вона задовна так іде. От. На пакування громадян теж там, по-моєму, сума, нехай важить, хай це. Я, в принципі, бачу, вони чуть працювати, нічого. На пакування громадян теж там в районі 200, по-моєму, 200 гривень, 250 гривень, теж воно йде, виділяється. Люди звертаються, і воно автоматично там перевіряється стан сім'ї, малозабезпеченість, і це все виділяється. Дітям-інвалідам видано матеріальні допомоги 12600. 12600 – це було виділено дітям по 150 гривень, але в цьому році депутатським корпусом прийнято рішення по 250 гривень виділяти на дитину. Тут теж вийшла така ситуація, цікаво, нам там чуть-чуть не подали документи, потім дітям не надали. В принципі, скинулися саме, віддали дітям. Допомога ліквідаторам на ЧАЕ. 4 тисячі гривень. Звернулися у комітет чорнобильців до нас, виділили 4 тисячі гривень. На ЦРЛ опромінювач бактерицидний та компресор інгалятор. Це коли у нас був грип, ви знаєте, що дуже у нас лікарня була переповнена хворими. І те, що потрібно було негайно реагувати, і ці всі речі, вони були дуже на потребі негайно, як нам пояснила лікар ЦРЛ, і ми міська рада виділили ці кошти. Для проведення чергового призову, тобто ці кошти в цьому році ти давно просилися виділитися на ці кошти, ще в тій каденції, але не могло, а в цьому році вже можливо. Ну, просили воєнкомат, це, щоб ви могли розуміти, куди ці кошти йдуть. Це наших призовників страхової, так само, хто йде в АТО, так само не страхової, любої від служби. Тобто це те саме поїздки в Суми, назад, ну, ведуть, в принципі, потім передослухування так само до місць, уже зборів, наприклад, або підготовчі, так називаємо, учебки. Ну, ви поняли, так? І ці кошти, воно, в принципі, не така велика сума, я не думаю, що там її хватить, але ми все-таки вони просили, ми виділили. Бо раніше, я коли їхав, то ми їхали на своїй Володі машині, от. І потім Володя цю машину віддавав, і машина поверталася назад. Отак, отак ми їхали, називається, служить родині. Да? Тобто не було ніяких там, щоб хто-нібудь щось купив, якісь білети, чи хтось там відвізе, тим паче амуніція, суми дуже багато. Ну, а така, тобто, на... в принципі, цю ситуацію чуть-чуть так вирішили. Ви знаєте, що загинув, рік пройшов, наш громадянин Андрій Лопухар, от, похоронений, ви теж знаєте, було співфінансування, бо пам'ятник коштує, ну там спеціальний розроблений, дуже красивий пам'ятник, мені дуже подобається. От. Сума його 20 тисяч, але збиралося там, було співфінансування. І хлопці скидалися, ті, які з ним служили, і місто небайдужі люди скидалися. І вийшло, що потрібно дофінансувати, було 7 тисяч гривень. Ми дофінансували, і в принципі пам'ятник ще зробиться. І вже це ж якраз рік пройшов, то буде встановлено. Придбання обладнання для відлову собак. Ну, по собакам, ви знаєте, ситуація у нас дуже така була тяжка, дуже. Зграя собак нападає на людей. В принципі, у нас є
я думаю, вона нікуди не пропала, правда, ви знаєте, теж, якщо читали, епідемія вказу. От. В принципі, тут з другої сторони, ну, давайте чесно скажемо, 5 років ніхто нічого не робить. Ну так вийшло. Я би Бейкера, в останній раз були Бейкера, да, я не Бейкера, да, були в 2010 році. Тобто вони в нас є, яма ця для утилізації там на мусоросвалку у нас знаходиться. Тобто це спеціальна яма виривається для там, собак, там, котів, там, таких домашніх тварин. Ця яма є. Але, ви знаєте, закони, що ми ж йдемо в Європу, але тільки ж у нас коштів для Європи, ну, ви самі прекрасно розумієте. Ну, почали вирішувати це питання. От, питання вирішувалося, залучали там і міліцію. От, і всякі можливі там от, працівників, ну, питання разом вирішили в тому плані, ну, в кінці кінців, що, як вирішили? Закупили 25 тисяч такий спеціальний карабін, який стріляє дротиком. Дротиком, і він, собака засипає. Ну, не вбиває, я просто засипаю. Якщо додати більше, там, якщо собака дуже агресивна, там, накинулась на людей, то цей дротик може, в принципі, і велику дозу дати, то вона може, в принципі, її паралізувати. І вирішили зробити 20 таких кліток, там, де будемо цих собак забирати. І зараз у нас домовленість є з Конотопом. Якщо Конотоп отримає європейське фінансування по цій програмі, по собакам, то, в принципі, ми будемо туди привозити на Конотоп, бо там буде здоровий питомник. Ну, в принципі, домовленість вже є, тепер ждемо, щоб, дай Бог, щоб вони там взяли цей транш європейський, і це питання вирішиться. Ну, от так, гуманні закони, так як вам я кажу, є. Але ви знаєте, що якщо собака на вас, ну, ви бачите, що вона агресивна, вже напала на людину, то, в принципі, той же самий міліціонер, та сама людина може примінити, якщо є таке, зброю. Якщо це собака несе, в принципі, вже такі, якщо великий там розриває людину, то буде таке подібне. Але це вже крайній варіант самозахисту. Ну так закон. Краще всього визвати міліцію. Міліція може зразу приміняти зброю. Ну, а це ж вам така, таке, знаєте, 25 тисяч ми виділили на це обладнання, воно одне в Україні робиться. І 25 тисяч у нас ми оставили, ну, те ж ви розумієте, машини треба їхати, потло в собак, дротики, це все. Тобто потім вольєри їх. Мені запитують питання, хто ж їх кормить буде? Я кажу, ну, багато людей кажуть, що будуть приносити. Їсти, ну, подивимося я. Бо кормити нам, в принципі, їх нічого. 25 тисяч. Одна собака буде поймана коштувати 150 гривень. Ви думаєте, це багато. Я почав дзвонити у суму, щоб приїхали, відловили. Позвонив мені, Миколі Петровичу, кажу, як у вас? Та я, ну, вони ж місто побагаче. Та, каже, у мене проблем, каже, немає. Я визвав Сум, і Сум приїхала бригада на питомник. 356 гривень собака, забрала одна, 356. Забрали собак. Набрали і поїхали на Суми. Ну, скільки там було? 10 собак у нас зараз. Вони там два рази приїжджали. От. А це така ситуація. Тепер далі. Встановлення огорожі на місці річки Свині. Це Гончарівський мост. Ви знаєте. Там є співфінансування. От. Цим питанням більше займався Дмитро Ковальов. От. Він сказав, що там виготовляє гарантію поручні. І, в принципі, там скидалися люди, ну це до мене було, розумієте, так? Тобто це все, і, в принципі, ці поручні вже якби виготовлені. Чи поручні, так? З правої сторони. Ну там він дуже красивий,
сума ця врахована, що це 12 950 гривень. Ну, у нас все це виставляється на сесії і приймає депутат. А це, в принципі, така ситуація. Слідуще. Це, взагалі, щоб ви понимали, у нас загальний фонд міського бюджету 2016 рік становить 18 мільйонів 70 769 гривень. Та розподіляється наступним чином. 8% у нас йде на державне управління апарату і це представляє 1 мільйон 509 гривень, 409 447 гривень. Це опалення зарплати працівникам повністю міської ради. Це 8%. 57% у нас йде на освіту, це 10 мільйонів 258 тисяч 507 гривень. Третє у нас біля 1% йде на соціальний захист та соціальне забезпечення. Це 62 тисячі 93 гривні. 31% у нас йде на житлово-комунальне господарство, це 3 мільйони 940 тисяч 800 гривень. 2% це у нас йде культура і мистецтво, 414 989. Це два будинки культури у нас. Андріївський і Подолівський. Фізична культура і спорт. Це у нас йде 5%. Сюди входить спорт для всіх, МСП здоров'я і 200 тисяч ми виділили на США, я розкажу, Олімпі. Землеустрій у нас йде, це 533,6 тисячі, це земля атошникам, те, що виділяли, ті плани, ну там частина цієї суми, але основна частина там пішла, на, була перекинута на опалення дитячих садків. Ну я вам покажу те, що скажу, які у нас проблеми стали із садками на початку опалювального сезону. Я вам далі про це розкажу. І видатки не відносини до основних груп. Це в принципі те саме, в принципі, я зараз скажу, що це у нас ідуть. Проблема виникла така серйозна, що
принципі, по п'ятому садочку заходила вона в ту область. Чого виникла проблема? Ці катини перевели на твердий опал, на дерево. Але ми дуже вивчали, особливо дякую замісником моєму ПЖКХ Хам'янку Сергію Івановичу. Він оттуда, як кажуть, у нас на воді не вилазить, так воно і є. Ситуація виникла в тому, що коли почали топитися після грудня в котельні, то сьомий садик 14-16, але там ситуацію справили, все-таки продовжили. А п'ятий садик, коли після Нового року вийшли, то заморозили. Померзли квіти, і коли почали таяти, перемерзла вода у підвалі. Температурний режим 7 градусів. Права сторона, ліва сторона 10 градусів. Я вам чесно скажу, у мене волосся дивимо так, я ходив отак, знаєте. Далі, починаю натаплювати, тобто він понизив, а назад не може набрати температуру. Визивали адміністрацію, дивилися, були дороги, ми там чуть не жили, то в садіки, особливо Сергій Іванович, він там майже. Кої-як рішається проблема включити газ. Кажу, давайте включати газ, тому що ззаді газова котельня стоїть, давайте пробувати газ. На газ почали включати, немає договору, бо теж треба договор включати. В общем, ситуація дійшла до піка, все-таки домовилися, включили газ. Пробили газом, стало 18 градусів. А газом пользуватися довго не може, немає договорів, контрактів. І так, чесно, свою клейму так договорилися. Нема договорів поставки. Так, одна гігакалорія коштує 1820 гривень газом, а дровами, які нічого не гріють, 880. В общем, ситуація дійшла до критичного. Максимум, що коли почали переходити на дрова, права сторона садика 14 градусів, ліва 16, 15, 13. І все, не набирає садик температури, і все, почали боліти діти. Ну ми вже, ви знаєте, усе, що можна, там вже і стукали по цим батареям, все, що можна. Досвід Сергія Івановича, обратне спасибо йому, все-таки казах газник, людина довго робила в цьому направленні. Хотіли переварити там, ну стояки там, крани не перекриваються. Ну, то есть, отделы крана. Ну, чтобы перебить, перебить. В кінці кінців поступило до нас таке предложение, ризиковане. Але, в принципе, таке нормальне. Не дуже, конечно, рисковане воно було, потому что другого варианта не було. Це промить садик. Ну, отключить садик как тепла и промить садик. Ну, чесно сказать, ризик дуже здоровый, понимаете? Но я им сказал так, если вы, кажу, не приймаєте, не впиваєте, ну, і результату нема, ви будете отаплюватися. Ну, в них машина така спеціальна, 22 кВт двигатель стоїть. І він починає цю систему ганяти. Спеціальні реактиви туди йдуть, і це воно вимиває. Ну, ви помните, да? Реактиви бере, хім реактиви. Ну, і заміна краників, щоб нам перекривали, крутилося. Я вам скажу, що три дня, ну, естественно, всі ми на нервах, такі, знаєте, нормальні. Але, слава Богу, я вам скажу, що роботу зробили, ну, добре. 200 кілограмів намили оцього глини, білих оцих солі, оцей накипі, 200 кілограмів. Окалін, завідуюча, казала, кубова бочка, каже, 15-20 сантиметрів металічна. Оказується, 72-го року садик, ніхто нічого не мив. І ніколи нічого ніхто не розключував, ніхто нічого не міняв. От. Вівторок уже в понеділок розтаплювали нормально, вівторок уже була температура, от на даний момент 18-20 градусів. Ви поняли, так? Ну, я скажу, звісно, що ризик був дуже сильний. Тому що, якщо садик буде за це, то прийшло садик встановити. Ну, його ще так було встановлено, що так. Часто набрат напалюється на дровах. І, в принципі, то, що ми викатили,
заплатили 60 тисяч, а це все, ну, крани перепакували, зробили. Якщо брати у нас середина февраля, март і апрель, отопительний сезон, то ми, виходить, не перестановили садик, і садик далі працює. А це така ситуація. Ось. Результат, звісно, потім уже і родителі дзвонили, батьки, кажуть, дякуємо, все нормально, робить. А це такі, в принципі, по дитячим садкам. А сьомий садик, в принципі, запустився. Ну, там не таке старіше, там, може, не так він забитий, бо сьомий садик більш-менш пройшов, а цей, як зараз морозили. А така в нас, в принципі, ситуація по дитячим садкам. Харчування дошкільних навчальних закладів. По харчуванню я зразу, коли прийшов, я став зразу передивлятися ті продукти, які ми купляємо. Ну, перше, що прийнято депутатським корпусом, у цьому році держава сказала, що можна фінансування буде повністю за счет батьків. Ну, ви представляєте, зараз фінансування повністю за рахунок батьків. Це практично, ну, все ви прекрасно розумієте. Зробили, як у тому році, 60 на 40. Начав я перекладати всі контракти, всі передивлятися договори. Перше, от там, якщо приводною вони наведеться, саме велике це там більше 100 тисяч, різниці вийшла. Це те, що ми перестали покупати молоко по 11.30, а стали його закупляти у Старіченка по 6.50. Разниця на 20 тонах, а там 22 тонни по року йде, десь в районі 110-120 тисяч. А всього, ну, щоб ви могли розуміти, ціна питання, десь 1 100 000 200 000. Ну, на дітей так, разниця, на продукти харчування за рік. Почав я переглядати другі контракти, теж там договори, сир там 89 став 69. Ну, зменшили десь 1140. О, різниця. Зразу ця різниця пішла на закупку дітей харчування. Те саме морожене, те, що було м'ясо тої самої курки, пройшло охолоджене. Ну, ви ж хазяйки знаєте, тут багато жінок, що таке охолоджене, що таке морожене. Так само на фрукти те ж саме пішло. І тому таке подібне. Ну, на даний момент зараз харчування, хоч і, ну, ви знаєте, які ціни на харчування, але ситуація покращилася, в принципі, в рази. Так, слідуще. Заміна вікон ДНЗ номер 7. Ну, це ми так міняємо потихеньку, так. Там у нас є комісії, ми створювали депутатські, які працюють, і, в принципі, там, де найпоганіші станом вікна, ми, в принципі, їх замінюємо. Ну, саме як показала ситуація, от я дивився по дитячим садкам майже всім, самі погані вікна, от номер 7, оказується. Тому що там вони вже просто вивалюються, вони просто вже там струкують. Чого воно так? Завідуючий каже, що близько заводу арматурний був, що дуло, чи я не знаю. Він каже, може, такі пахори. Бо в тому ж самому шостому садіку, наче ближче завод, так? А там дерев'яний теж, але краще, не розповідалося. А тут повністю вже на хвостках, ну, частково ми міняємо, це постійна робота, йде по утепленню. Ну, це ви бачите зліва те, що краники міняли, ця промивка. Поміняні були крани на перекривання. П'ятий садик. Повністю, що воно перекривалося, крутилося, регулювалося батареї. Слідуючи. Закупили штучні ялинки для дитячих садків та будинків культури. Ну, от некоторі люди в нас вважають, що коли 2,50 ялинку привезуть, то їх взяв, вирубав, і це безплатно. Ну, тобі привезуть в садик, бо в нас ялина повна, це безплатно. На самом деле ні. На самом деле зовсім не так. Ялинка нам центральна обошлася, скільки вона? Це по 18 тисяч, так? Ну, щоб ви могли розуміти. Це поставити, зняти наряди, поставити, ну, як її зрубати, підняти краном, привезти в город, поставить і нарядить 18 тисяч, щоб ви могли розуміти. Тобто, а ці ялинки, то що 2,50, обратно, їдеш машина там в гребінниці, рубаєте там вони чи забирають в якому-то відході,
привозять сюди, це все виставляється, ну так, це там рік там 3-5 тисяч, десь отак воно йде. За 9 гривень. А якщо з будинками культури, то всіх там більше. Я порахував, що смисла немає. Але завідувачим сказав, ці ялинки хватить на все життя цих дитинків. Ми купили ялинки, проблем немає. І саме головне, що ми не вирублюємо те, що в нас є наше надбання. По кожний раз зрубувати по 10-11 ялинок, ну, це саме реальне для нас. Слідуще. Підготовка до зими нарада з керівниками комунальних служб стосовно боротьби зі снігопадом. Я тоді вертався з Сум, по-моєму, від губернатора, приїхав в місто і вже пнувся, чесно сказати. Перший упав сніг, місто не почищене. І там не то, що такі багато того снігу було, але я зразу викликав керівника і кажу, що в чому ж проблема. Кажу, я їду в Сумах, їдуть, працюють машини, в Білопіллі працюють машини, в Путівлі, а наших машин немає. Ну, на що мені відповіли, що там утром будемо чистити, там дим сюди. Я збираю наради, розказую, що якщо вам потрібна допомога, я сам власно хочу вам свої машини виділити, свої машини техніку виділити, безоплатно. Але ситуація дійшла до точки кипіння, коли тобі беруть і приносять на ті роботи, які виконані. Коли я почав піднімати документи, то в нас оказується, все робиться. І сніг чиститься, мусора обирається по документам. Я задав запитання. Ні, воно не те, що це робиться, воно навіть не пойму. Я почав задавати запитання, якому плані, що ви ж цього не робили. А мені кажуть, ні, робили. Ми робили, ви не бачили. Я кажу, я не захочу. Мені відповідають, на завтра НДС, якщо ми не заплатимо, то будуть дуже великі штрафні санкції. Другий раз так само почали сваритися. Кажуть, завтра заробітна плата, ПДФО налог, ви не заплатите, буде штрафні санкції. Дійшло до того, до смішного, під перший сніг приносять документ, в якому убраний мусор. Да? Я кажу, як ви можете його убрати, на те число снігу було завалено. Ну, лежав перший цей сніг. Вони кажуть, під сніга його виграли. Тобто ситуація дійшла до такого, знаєте, я вже зрозумів, що мої нерви вже просто не витримують. Дивлюся, Сергій Іванович, він приймає теж це все діло. У нього теж нерви кричать в спорті. Я говорю, Іванович, можеш не спорити? Нічого ми не докажемо. Ситуація дійшла, те саме у нас була проблема, ну то я далі розповідаю. І слідчий етап, ну, це очищення доріг міста, я думаю, що ми нормально справились, а там тоді є задача. А ось на чому кончилось? На чому кончилось, що ми поставили GPS-навігатор на всі машини? І питання зразу закрилося. Тобто ми, як громада, повинні платити за те, що люди роблять. А документи пачками приносять. Це, я думаю, що краще ви нічого не робити. Ви бачите на цьому, на GPS-ах повністю координація руху кожної машини. Ми бачимо кожний розход машини, скільки вона. ЗІЛ, який брав 78 літрів, став брати 72 літри. Ну, ви поняли, так, який? Та саме ми бачимо реально, куди їде машина, її транспорт, ми її регулюємо. Куди їй потрібно поїхати. Тобто ми координуємо повністю всю роботу. Ви скажете, так ціна питання, так, там мені? А яка ціна питання? Люди добре. 220 тисяч, ви можете подивитися, мені принесли в листопаді, в грудні, за те, що викинула там 210 премдівник. У січні, скільки, 70 тисяч, до 100 тисяч, так? 110 тисяч. Ціна питання. Люди перейшли на трьохдневний графік. Я кажу, хлопці, дівчата, так же, як і їх робітники.
Кажу, давайте працювати, ми готові. Я нарізаю задачу, у нас повно задач по місту. Повно. Дуже багато задач, але потрібно робити. Ви ж не приходите, наприклад, в магазин, от ви прийшли в магазин, так? Ви кажете, буханку хліба, оп, третю частину. Ви кажете, так я ж заплатив за буханку. А вам кажуть, так ось, ви просто її не бачите. Ні, вона є, ви її не бачите. А так і зразу навелося порядок. Зразу. Рішення, я дякую, що тримали мене депутати. Ми передивилися, де взяти. Ми можна, знаєте, купити, а потім платежі обслуговування і другі фактори. Ці GPS-и стоять морозу, ви знаєте такого підприємця, то що Ленінське, Олександра. Стоять в Андрющенка цієї самої компанії. Тобто у нас був, ми не так, що знаєте, пішли купили. Ми перше це, я кажу, перше треба подивитися. Ми прийшли, подивилися, побачили, показали, як воно працює, що. І тепер маємо результат. В принципі, на даний момент я кожен ранок дивлюся світ, куди що їздить, хто де їздить, що робить. Запитаю питання, ось керівник зразу на кожен понеділок у мене бронерка називається. Я запитую питання, чого там так-то, так-то, що там тут їздить. Так само по другим організаціям. Слідуюче питання. Роботи снігоприбиральної техніки. Ну от ви бачите внизу, воно просто не видно, але там стоїть час, скільки машина виїхала. Коли вона завелася? Ну от ви бачите реально, то є тут написано. Техніка МПП, МПП розпочинала роботу о 3-й годині ранку. Тобто реально ми побачили роботу, так? Після того, як ми поставили навігатори, то є як вони завелися в 3 часа, як вони завелися. Ми бачили, як кожна машина виїхала. І так само на тій табличці, то що там іде, вони її не видно, але там іде, стоїть час виїзду, розход, стоянка, ну повністю весь, то що я розказав, то хоп цифра. Кожна йде, цифра, цифра, цифра. Ну результат, я думаю, що ми дуже хотіли справитися з роботою, ну по снігозбиральні, нас не закидали суми потім, ото перший раз, то я сказав, було останнє. Ми робили все, щоб такого не було, як у Глухові, такого, як у Сумах. Ми працювали молодці, тут комунальна служба молодці. Казали, хлопці, вже так не робили майже ніколи. З 3 годин ранку робили до часу 2 обіда, ну до виборів. Слідуще. Ну і додатково була залучена техніка приватних підприємців міста. Потім питання, будь ласка. Задіяна була техніка теж підприємців. Спасибо Андрющенку Олександру Миколаївичу. Ну, я свою техніку теж дав за зарплату. Следующий. Проект «Дівпром». Значить, в принципі, тут велика подяка адміністрації, те, що я писав в початку. Те, що приїхав ще тільки мене, я не заступив на посаду, але мене визвали в адміністрацію, якраз приїхав представник ДІСПРО, і ситуація виходила така критична, умовляла Тищенко Валентина Івановна, умовляв Кучеряв Олег Володимирович. В принципі, я давав гарантії. Ситуація склалася в тому, що швейцарська компанія, вона при співфінансуванні залучила свої кошти. У нас була аварійна труба. Ви знаєте, Олімпійської – це саме основне жили нашої системи. Від Олімпійської водоканалу до парку, оцей кусок. Там йде дві труби. Але річ тим, що вони аварійні. І ситуація склалася в тому, що одна труба, а ця то, що ми клали повністю 800 метрів, да, завод викидав різні такі відходи. Вийшла то, що реакція з ґрунтом, там глина і вода, видно рядом.
І воно почало роз'їдати цю трубу. Як це через мікро ці тріщинки, воно пішло попадати. Велике, там водоканал ремонтував, ну, розумієте, там дуже тяжко ремонтувати, тому що там дуже такі умови, ну ви знаєте, це місце на лугу. Літом ще нормально, а так це дуже-дуже тяжко. І трубою, в принципі, на одній трубі міста, якби, ну, в такому плані. І ця труба, вона прийшла, грубо говоря, в них, ну, повністю зношена. І ситуація така, що такий, знаєте, був ризикований шаг, але на кону стає мільйон. 1 мільйон гривень. Ну, весь проєкт. І, в принципі, я тут не кажу, я взяв сам на себе відповідальність. Ми оставили місто на одній ніці. Тобто, якщо б зимою. 30 грудня ми закінчили роботу. Ну, якщо б та нитка рванула, то, в принципі, місто залишилось без води. Ну, це привело б, звісно, до таких наслідків. Ну, тим паче, я дякую Господу Богу за те, що дав погоду. І ми в останніх вже відрізах закінчували 30 грудня вночі. Працювали всю ніч. І, в принципі, в останній момент це підключили. І потім пішли морози. 30 грудня, можете глянути, вже пішло зниження температури. Сам різ був тим, що якщо б ударили морози, то ми не змогли б паяти. Там є температурний режим пайки труби. Пайка труби, вона паяється, там дуже добре обладнання. Так, обично до мінус 5, а так, ну, ти, що хлопці приїхав, до мінус 10. Якщо б ударило 20, все. Ну, в принципі, 30 грудня ми закінчили. Довели швейцарцям, що ми готові до інвестицій, до співпраці. І на даний момент ця труба, вона вже запущена. Дуже багато дякую водоканалу, робітникам водоканалу теж. Викачували воду. Свинню прийшлося чуть-чуть в сторону пустити. Ну, вона затаплювати почала, ну, коли проходили водою. Але, в принципі, справились. Робила техніка, професіонали, хлопці. І дякуючи їм, ми все-таки зробили. Є там, зараз кажуть, там грязь, там туди-сюди виправили, то не головне. Главне, мільйон спасли. Бо, в принципі, швейцарці, вони, тут в письмі написано, що перед цим письмом, що вони збиралися, от я прочитаю. Я своїми словами. Смисл той, що Дідко збиралася Дідко забрати. До 1 січня, якщо не виконує роботи, то і забирає всі свої, ви поняли, матеріали, бо матеріали вже закуплені. Закупляє матеріал, забирає матеріали. І проєкція, можна сказати, що без практично половина грошей їхніх, це 40%. Тобто, в принципі, це вже можна сказати, що і повністю там написано в письмі, що повністю припиняє співпрацю. Був у мене представник. Дуже він дякував за те, що ми, а я йому дякував. От, теж просив вибачення, те, що ми так, ну, місто. Але він дуже дякував. Дуже дякував за те, що ми так зробили, рисканули. Він, вони побачили, що ми працюємо. І зараз, от, в принципі, розмова була там про фінансування 125 тисяч на борців. А так, за те, що ми рискували, в принципі, 480 тисяч. Вони нам готові обратно допомогти. Проєкт 50 на 50, не 60 на 40, 40 їхніх, 60 наших, а 50 на 50. 480 їхніх тисяч гривень, 480 тисяч наших. Так, далі. Експеримент LED. Ну, по освітленню. Значить, що по експериментам виділено 77 тисяч гривень, перевірка та контроль.
готувала наш ділер Кролевецький, та тут як представник, я бачу, сидить, підійшов до мене і каже: Михайлович, от леди, розповім, що таке лед, лед це лампочка, ту, що ви бачите на проспекті 8 марта, а ти, ну, перекресток. І стоїть біля першої школи. Ця лампа, вона витрачає 30 Вт. Якщо така лампа, то, ви бачите, енергозберігаюча, там витрачає 250, там 280, ну, 300 вона стоять, 300 Вт, то ця витрачає 30 Вт. Чоловік мені розказав про те, що доцільно її ставити, тому що якщо перерахувати на ціну, якість, ну, в двох словах. Лампа зараз, оця економка близько там 180 гривень, 160 стоїть. Вона летить там раз у рік. Сам цей плафон, летять вони, буває 2 роки, буває 3 роки, я почав запитувати. Ну, цей плафон, тому що лампа вставляється. Тут 3 роки 440 гривень, 3 роки тільки гарантія дає фірма. Тобто, в принципі, якщо перевести, по результату, по освітленню такий самий, але платимо не за 300 Вт, а платимо за 30 Вт. Ви розумієте, так? Я почав піднімати, скільки ми взагалі, ну, платимо, так, за освітлення. Виходить, за облікове освітлення місто платить 6826, по-моєму. Ну, копійки може бути. 6800 точно з копійками. А за необлікове 22 з чим-то тисячі. Саме цікаве, облікове – це тисяча з чим-то фонарів, 1100. А необлікове – 105 фонарів. 105 ми платимо 22 з чим-то тисячі. За 1100 ми платимо 6 з чим-то тисячі. 6800 чим. Ви попитаєте, чого так? І що таке облікове, необлікове? Облікове – це коли від трансформатора пущений провод, п'ятий називають. Ви можете теж побачити на лінії п'ятий провод. Це спеціальний провод, де від трансформатора до кожного стовпа і далі йде. Ну, проспект, ви можете подивитися. Розенця, комуністична. Там йде провод. І це, за що цього тоді регулюється, становиться один щотчик, нічний тариф. Нічний тариф. Нічний тариф – це є. Нічний тариф, і там виставляється датчик, точніше таймер, який запрограмовується на час. Наприклад, там з 5 там, нічний час там, до 7 часов чи до 8 часов, ну до 6 до 7. І виходить ціна ночі 28 копійок. Ну це до подорожчання. Якщо лампа стоїть, одну секундочку, не перебувайте, мені тяжко, ну, випадає, що не мислити. Якщо стоїть звичайний фонарь, то ціна його рахувалася гривня 80. Ну, це людина взяла, підійшла, повісила і включає, знаєте, ну, виключає. Їх у нас 105 штук. Рубль 80. Вони насчитують 22 з чим-то тисячі. Ми з депутатським корпусом, дякую, що вони підтримують мене, виділили 77 тисяч для того, щоб взяти ці 300 Вт, перевести у лед. І поставити не 300 Вт, а 30. І ми будемо платити в 10 разів менше. Ну, ви поняли. Ну, за них не 300, ці зняти і поставити 300. В принципі, зараз у нас відкриє тендер. Ну, це прожитков тендер. Тобто там було 3 фірми виставлено. Зараз побачимо, хто у нас його переможе і буде робити ці роботи. Плануємо в нас забиті кошти на Подолова, ми будемо, ну, сіпи. Загребелля плануємо освітити. Плануємо освітити Андріївку. І там кусочок Гончарівки. І по Шанхаю там подивитися, де ж такі лінії. Ну, в цьому році ми плануємо зробити, якби, ну, такі, знаєте, масштабні плани. Але дай Бог, щоб нам все це вийшло. От. Побачимо, як воно буде, я думаю, все буде добре. І ми вже будемо ставити леди, ну, ви бачите, да? Тобто ці лампи. Слідуще. Виділені земельні ділянки та виготовлена документація для забудови воїна АТО.
Попередня каденція вже, ну, вона розробила, в принципі, генеральний план застройки, так, був. Потім пішли із газовими службами, з, ну, ви знаєте, закон президента, учасники АТО по 10%, які виділяються. Виділили ці землі за училищем, це землі запасу, там раніше були огороди, зараз виділили по 10, 59 участок ми нарахували. І оце, в принципі, там дуже багато узгоджень було тим же самим архітектором, але узгодили. Проблема була, що та людина, яка рисувала, ну, робила цей проєкт, вона померла в Конотопі. Так би, може, це раніше було, але так вийшло. Тобто прийшлося доробляти другій людині, але з усіма, в принципі, службами домовилися, підписали, передивилися, вони декілька разів земельники виїжджали. Була кропітка така робота, доволі тяжка проведена, але справилися, зробили. Ось відбувався розподіл земельних ділянок шляхом жеребкування. Зібралися всі 59 чоловік або представники, або хто по телефону довірив. І методом жеребкування були розподілені участки при всіх 59. Ну, не одна людина не сказала, що щось було нечесне. Ну, я дуже поважаю, щоб чесність і порядок були. Тобто, як старі імена, знаєте, ставили потім, ну, номер вулиці є, за матом все колоду. Воно мішається. Ну і так воно виходить. Слідуюче. Модель розвитку міста Крилевець, Гетплан, даний час знаходиться на завершенні. Проблема, наче так знаєте, маленька, але саме дуже здорова. Ми збиралися в Мухові, там були всі мери, нас розвивала адміністрація про ці плани, навіть декілька міст, які не почали. Але сама ситуація тяжка в тому, що людина, яка хоче строїтися, да, дає, наприклад, вільний, наприклад, ділянка, так? Вона знайшла, каже, я, дайте мені, я буду забудовуватися. Тобто ми, як місто, наоборот, повинні, так? Тобто забудовуватися, наоборот, і краще. А ми не можемо йому дати. Чому? Тому що ці генплани треба було давно зробити, але в 13-му, 14-му, 15-му така, може, амністія була на це діло, тобто зробити там можна було попозже. А в цьому році, називається, в 16-му, перебили гайки повністю, навіть в 15-му, так? 15-му вже перекрили. В принципі, вже було витрачено немало, ну, щоб ви розуміли, генплан це такий, я їх називав книги Тома Сойера, Гаррі Поттера, вибачаю, Гаррі Поттера, такі книги, там їх, в принципі, штук 6. Плани повністю все. Витрачено вже попередній каденції 350 тисяч на це діло. І ще 1080-100 нам, я бачив, рози. Але, в принципі, головне, щоб воно закінчилося, щоб ми були з генеральним планом. Це дуже важливо. Бо, наприклад, ділянки АТО, то, що ми виділяли, ми спеціально розробляли там проєкт. Це, ну, кошти набагато більше, ніж так виділити. І людині можна будувати, ну, це просто, я не знаю, жахіття, можна сказати. Але, в принципі, я ж кажу, що проблема у усіх містах, у нас в Сумській області, я, мабуть, немає ні одного ще, хто зробив цей генеральний план. Але в нас на базі завершення, звалювався з Новою, у нього теж на базі завершення. Так, слідуще. Залучення інвесторів, пінькозавод, виготовлення для нової нитки. Ну, там третій від мене стоїть, так, фотографія зліва, Юрій Віталійович Євтушенко. Це директор такої компанії «Темп-3000». Вона виготовляє бронежилети. Тобто ці всі бронежилети, то що у нас були там БАТО, це все його компанія. Тобто, що ГЛТ приносив, ну, ви бачили, Верховна Рада. А це його компанія виготовляє. В принципі, про льонозавод ще розмовляли, коли я був в БАТО. От. І ось зараз ця ідея реалізувалася. От. Інвестори в цих проєктів, в принципі, мій товариш. І, в принципі, ці інвестори благодаря нам дійшли. Ну що, там я був декілька разів, ну ви ж знаєте, що там розвалені. Але планують вони робити такий
нитку, льону нитку, катанін називається вона. Вона використовується для форми, там, і для всього. Ну, така довольна, вона одна в Україні, в принципі, зараз її, якби буде виробництво. Ну, я з ними постійно веду перемовини. Розмова йде, я хочу, щоб вони зареєструвалися все-таки в нас. Так, щоб з Києва там Юрій Віталійович каже, що ще одне може производство перетягнути. Там з металом зв'язано. Ну, теж убіждаю. Йому дуже понравилось наші міста. Тут особливо Козинський ставок, що йому дуже там понравився, каже, тут я живу. Да, так я йому кажу, що в принципі у нас люди є нормальні, які і робочі місця нам потрібні. Це не Київ. Перебуждаю, що нам дешевше робоча сила, і що міська рада буде.